В ефірі інформаційний випуск у студії Ірина Аріон. Вітаю вас. Центральну площу селища Нова Ушиця реконструюють. Роботи проводять на ділянці площею 58 сотих, повідомив голова Новоушицької об'єднаної тергромади Олег Московчук. Згідно з проєктом, на оновленій площі встановлять ліхтарі та нові лавки, облаштують пішохідну зону і кишені для автомобілів. Завершити реконструкцію планують до Дня селища, яке у Новій Ушиці відзначатимуть 19 вересня. Ми зробили за власні кошти проєкт, виділили з інфраструктурної субвенції 1,4 мільйона коштів. Робиться все бруківкою, різнокольорова буде бруківка, тобто після завершення побачите вже результат, як приокраситься площа. В перспективі далі будемо дану площу також робити її капітальний ремонт, бо є центр селища ЦНАП, де велика є кількість відвідувачів, центр повинен бути окрасою. Завтра в День українського кіно в обласному художньому музеї безкоштовно показуватимуть фільми про життя художниці Марії Приймаченко та розповідатимуть про її творчість. Роботи мистецтва саме зараз експонуються в музеї. Ви їх бачите на цьому відео. Старший науковий співробітник музею Аніта Немет каже, які стрічки переглядатимуть відвідувачі. Таємниця. Початок сеансу о 16-й годині. Є декілька фільмів, безперечно, вони більш документального характеру, які оповідають про її життя, про її творчість, чому насправді ця художниця настільки важлива. От. І це фільми різного часу, в одному з них якби, є самі кадри з інтерв'ю з Приймаченко. Хочеться просто якось оживити і присутність взагалі, якби її власні репліки, безперечної роботи, вони говорять дуже багато. І самі написи, підписи, я маю на увазі, до робіт. Тобто це все доволі красномовно. Але коли ми бачимо саму художницю, ми розуміємо, ну, чому якби вона настільки автентична, цікава. За словами Аніти Немет, роботи Марії Приймаченко, які зараз експонуються, це власна колекція музею. Співробітники взяли фарбу та папір, поїхали до неї, і хліб, чорну буханку хліба. І вона намалювала саме для музею всю цю серію. Вона дуже якісна, яскрава. Тут ці роботи, якби вони більш уже такі, знаєте, усвідомлені. Тут вже є своя композиційна форма і кольор, який вона використовує, здавалося б, з одного боку, занадто яскравий і еклектичний, але насправді вона вміє якось це дуже правильно поєднати. Нагадаю, виставка робіт Марії Приймаченко триватиме в обласному художньому музеї до кінця вересня. Переможців та призерів Всесвітньої гімназіади відзначили у Хмельницькому з нагоди Дня фізкультури і спорту. Це 9 спортсменів нашої області, які на травневих змаганнях в Королівстві Марокко здобули 9 медалей. А збірна команда України, нагадаю, уперше за історію незалежності посіла перше командне місце серед 58 школярських команд світу. Спортсмени Хмельниччини змагалися в боксі, тхеквондо та вільній боротьбі. Більше дивіться у сюжеті Світлани Поробок. 9 спортсменів Хмельниччини, учасників та призерів Всесвітньої літньої гімназіади в Марокко, а також їхні тренери та голови обласних федерацій боксу, вільної боротьби і тхеквондо ВТ отримали відзнаки за 9 здобутих медалей на всесвітніх спортивних змаганнях школярів та за перше командне місце збірної України, в складі якої виступали. Гімназіада пройшла дуже красиво і хорошо. Гімназіада в цьому році минула гарно і добре. Збірна України посіла перше командне місце, а було майже ж 60 країн. 9 спортсменів стали чемпіонами і призерами. 9 поїхали із 9 медалями. Тобто 9 чоловік поїхали, 9 чоловік з медалями. Хмельницькі та Кам'янець-Подільські спортсмени брали участь у 3 видах спорту Всесвітньої гімназіади – боксі, тхеквондо ВТ та вільній боротьбі. Кам'янчанин Віктор Бойко в боксі став переможцем. Фінальний бій проходив мій з росіянином. Бій був важкий, але я з рахунком 3-2 переміг. Хмельничанка Марія Кирея здобула золото у вільній боротьбі. Фінальну сутичку я змагалася з дівчиною з Тайпею, Китаю. Ну, сутичка була не така, ну, важковата, але на останніх хвилинах я взяла 2 бали і виграла сутичку за 3 секунди до кінця. Тхеквондист Олег Маматов став срібним призером гімназіади. Школяр каже, вперше виступав на таких масштабних змаганнях. Вони зробили змагання на вищому рівні. І запам'яталось те, що ну, саме суперництво було дуже великим. І саме Марокко підготувалося до цього саме краще. В
Відрядити команду на змагання в Королівство Марокко, каже начальник обласного відділення Комітету з фізвиховання та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер, допомогли спонсори, батьки спортсменів і голови федерацій. Большое спасибо і тренерам, председателям федерації, і родителям. Велике спасибі головам федерації і батькам. Київ не зміг профінансувати повністю цей виїзд. І без їхньої допомоги він би не відбувся. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. І це було останнє повідомлення випуску. До зустрічі в ефірі.